Українські клуби стартували у груповому раунді Ліги Європи з важких виїзних перемог. Домашній старт для «Динамо» видався невдалим. Кияни стали єдиним з вітчизняних клубів, хто поступився на старті Єврокубків. А Дніпро мінімально переміг в Румунії Пандурій, єдиного забив Руслан Ротань. Чорноморець у Загребі навіть попри пропущений м'яч відповів у ворота місцевого «Динамо» вбивчими пострілами Антонова та Дже-Дже. І лише «Динамо» Київ розчарувало. Кияни вдома створили чимало моментів біля воріт Генка, але не забили жодного. Натомість гості один зі своїх гольових шансів реалізували. На 61-й хвилині забив Горіус. Після пропущеного м'яча динамівці з подвійною агресією кинулися атакувати ворота бельгійців, але небезпечним ударом відзначився хіба що Андрій Ярмоленко. Многие моменты бы хорошо выглядели. Почему? Потому что если к сыгранности нет, конечно, 100%, это понятно. Но создавать столько моментов, я еще раз говорю. Но счет на табло, не забиваешь ты, надо забивать. Поэтому это не нравится никому, и мне тоже. Но, извините, это уже индивидуальное мастерство, наверное, футболистов.